Вітання, друзі! 27 січня 2021 рік. Знову у нас сніжно. Буквально 3 дні тому назад був туман і дощ. Зараз я знову вийшов на річку показати вам, яка вона зараз біла. Сніг під ногами скрипить. Дуже таке прикольне відчуття, враження, що насправді зима лише починається. Річка доволі мокра, це видно із снігової корки, яка повністю покриває всю річку, і ходити нею зараз небезпечно. І так доволі гарно. Як бачите, хоч снігу і небагато, набереться хіба що сантиметр. А погода, звісно, що мінусова. Коли я виходив з дому, показувала 0. Але я зараз певен, що вже десь одиничка або навіть двічка із знаком мінус. Чесно кажучи, я очікував, що буде мороз спочатку, як це було у лютому місяці минулого року. А потім впаде сніг. Але, на щастя, спочатку випав сніг. Хоча я не буду загадувати, тому що, можливо, зміна погоди. Бо погода зараз дуже непередбачувана, особливо взимку. Якщо ви помітили, у мене неприємно так дере в горлі. Трохи важко розмовляти, тому що не тому, що я простив, а тому, що зміна клімату, бо я був в теплій хаті, де температура плюс 18, плюс 20. Звісно, це не дуже багато, але коли виходиш на вулицю, і різка така зміна температури, тим паче я живу на високому поверсі, і одразу зміна локації і висоти, вона дуже відбувається на легенях. Це у нас приватний сектор, який ще лишився, але за ним вже майорять нові забудови. В принципі, все як в Києві, нічого нового. Ось така у нас зараз погода. З чим вас, відповідно, і хочу привітати. Слава Україні! Пишіть свої враження про ваші міста, яка у вас погода, буде цікаво поспілкуватися. Приємного перегляду тим, хто додивився відео до кінця. Дякую.